Мешканці багатоповерхівок Тячева скаржаться на комунальників. Проблем, кажуть, вистачає. Тече дах, вода у підвалах, а під'їзди не бачили ремонту з початку введення будівель в експлуатацію. Проблеми з водою, криші текуть. Проблема. У подвалах проблеми, там тече, там протікає, там страшні підвали грязні. Проблема, може, є по підвалах, і в під'їздах би треба побілити, прибрати, привезти їх до порядку. В районному підприємстві виробниче управління житлово-комунального господарства, що є балансоутримувачем багатоповерхівок, розводять руками. Мовляв, проблем багато, а грошей на вирішення всіх традиційно немає і радять звертатися до міської ради по допомогу, розповідають мешканці багатоповерхівок. Комунальне господарство, ну вони ніде нічого нам не допомагають. Все нас то туди, то в міську раду, то ще куди посилають, щоб ми там ходили та вихажували самі. А в основному за свої кошти все робимо. В під'їздах теж за свої кошти ремонти робимо. Багатоповерхівки, що в Тячеві, на балансі району, а не міста. Тож, відповідно, структурні підрозділи саме району мають відповідати за благоустрій цих будинків та прибудинкових територій. В свій час засновником Тячівського житлово-комунального господарства стала районна рада, Тячівська районна рада. Це було зумовлено тим, що в свій час це підприємство створювалося як районне для обслуговування не лише міста Тячева, але й району. Тож, аби місто могло утримувати комунальне майно, що на його території, тячівські багатоповерхівки передадуть на баланс об'єднаної територіальної громади. На громадських слуханнях це питання вже погодили. За згодою районної ради були прийняті відповідні рішення про те, що районна рада передає, а міська рада приймає у власність багатоповерхові будинки і відповідно мережі, які їх обслуговують, водопостачання, водовідведення і так далі. Це здоровий глузд, так каже, ну не може бути на території міста, а власність району. І району це абсолютно не потрібно нести затрати на господарство, на комунальне господарство своє, яке обслуговувало ці мережі. Разом із багатоповерхівками на баланс міста передадуть і системи водопостачання та водовідведення. Новим балансоутримувачем цього майна стане Тячівське міське комунальне підприємство «Міськжитлокомунгосп». Скільки триватиме процедура передачі, міській раді поки невідомо. Після завершення найперше цьогоріч планують відновити нормальне водопостачання.